Хотіли докомунізувати, але втрутилася поліція. У Кропивницькому правоохоронці заборонили громадським активістам демонтувати радянську символіку з пам'ятника. Такі дії патріотично налаштовані містяни вважають неправомірними, бо вони суперечать закону про декомунізацію. Активісти погрожують міській раді позовом до суду, якщо комуністичні рудименти негайно не приберуть. Чому мерія зволікає, розбирався Володимир Іванченко. 7.30 ранку. Радянський пам'ятник у сквері Кропивницького живим щитом охороняють поліцейські. Ви не можете його самовільно щось робити, нищити його, або класти, або розбирати. Пам'ятнику приблизно півстоліття. Його встановили ще за радянського режиму на честь учасників громадянської та Другої світової війни. Верхівка монумента оздоблена радянською символікою. Під нею красномовний комуністичний слоган, який от-от відвалиться. Якщо ви придивитесь, буква «Л» вже висить в повітрі, вона почала вже відставати. І вони, це величезні латунні букви, вони важченні. І якщо така буква звалиться комусь на голову, ну я навіть думаю, що може бути летальний випадок. Ба більше, пам'ятник, як кажуть активісти, несе загрозу національній безпеці, адже розв'язують руки Кремлю та провокують військову ескалацію. Вони підштовхують до того, що люди з проросійськими поглядами будуть дивитися, що місто бездіє, воно слабке і дозволяє, щоб його захоплювали. Де юре пам'ятник підпадає під закон про декомунізацію, наголошують активісти. У лютому надіслали в міську раду офіційне звернення, вимагаючи демонтувати радянські атрибути. У мерії на запит відреагували і навіть обрахували вартість робіт. Демонтаж коштуватиме більше мільйона гривень, але досі символіку комунальні служби так і не зняли. Буцімто через те, що пам'ятник не в комунальній власності. А хто орендує земельну ділянку, на якій він стоїть, невідомо. Балансу утримувач пам'ятника не визначений. Питання щодо демонтажу пам'ятника буде вирішуватись після визначення його балансу утримувача. Хочемо зазначити, що на даний час у міському бюджеті коштів на демонтаж пам'ятника не передбачено. Враховуючи вищевикладене, організацію, відповідальну особу та терміни, протягом яких буде здійснено демонтаж, вказати неможливо. Оскільки влада від вирішення питання усунулася, діяти активісти вирішили самотужки. За свій кошт найняли техніку, але зняти символіку завадила поліція. Я рекомендував би ще раз надати запит до міської ради, до спецінспекції, так? В разі необхідності ви можете зателефонувати на лінію 102 і повідомити про ваші дії. Обурили дії активістів і перехожих, зокрема пенсіонерів. Зносити пам'ятки – це негативно. Це ж не комусь вони радянським воїнам поставники, які воювали за нашу незалежність. А тепер і що знести, ми що зітремо з пам'яті наше героїчне минуле. Благоустройте його, і хай він буде. Наміри активістів поліція розцінила як порушення громадського порядку. Юристи підтверджують, проводити демонтаж без спеціального дозволу незаконно. В будь-якому випадку потрібно брати спеціальні дозволи на здійснення тих чи інших робіт, чи монтажу, чи демонтажу. Обов'язково, однозначно. З іншого боку, відповідальність у тому числі несе і міська рада, яка ігнорує положення закону про декомунізацію. В даному випадку я вбачаю бездіяльність органу місцевого самоврядування. Тому через суд можливо зобов'язати орган місцевого самоврядування демонтувати той чи інший пам'ятник і усунути недоліки, що передбачені саме законом про декомунізацію. Активісти вже готують судовий позов і розраховують, що рішення Феміди в питанні декомунізації буде на їхню користь. Володимир Іванченко, Артур Переханян. Новини. Правда тут.